Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо підбивати підсумки 2012 року та робити політичні прогнози на 2013 з нашим гостем, політологом Геннадієм Друзенком. Вітаю вас, пане Геннадію. Доброго ранку. Отже, якщо дійсно підбити підсумки, зокрема, і роботи нового скликання Верховної Ради, сьомого скликання, чи можна вже зараз щось знати точно і передбачити на наступний рік з їх роботи? Точно ми знаємо, напевно, тільки кількість постанов і законопроєктів, які ухвалила ця Рада нового року, але ми можемо дійсно робити перші такі хайні підсумки роботи. І якщо це сказати в двох словах, то насправді за той період, який відпрацювала Рада сьомого скликання, вона виявилась більш ефектною, ніж ефективною. І спробую пояснити свої слова. З тих постанов, бо законопроєкт був фактично один, ухвалених є тільки одна постанова по суті. Вона дуже важлива для подальшої роботи парламенту. Це постанова про парламентські комітети. По суті, це маленька конституція парламенту, яка говорить, який комітет, який має так звані предмети відання, чи яка в них юрисдикція. І отже, почитавши цю постанову, ухвалену 25 грудня, я був вельми здивований одним пунктом. В предметах відання Комітету з європейської інтеграції, дозволю собі зацитувати, виявилось забезпечення міжпарламентських зв'язків з Західноєвропейським Союзом. Проблема і навіть злий жарт в тому, що Західноєвропейський Союз припинив своє існування півтора роки тому, 30 червня 2011 року. Ну а як тоді можна це ґрунтувати? Це, на жаль, можна обґрунтувати тим, що депутати захопилися якимись зовнішніми ефектами і забули все ж таки, що Верховна Рада – це головний і насамперед законотворчий орган. Тобто їхня головна робота – це уважна підготовка і прийняття законопроєктів. Для того, щоб знати, що Західноєвропейський Союз припинив своє існування вже півтора роки тому, не потрібно бути великим фахівцем. Достатньо заглянути навіть в Вікіпедію, і навіть в українську Вікіпедію. Але ми бачимо, що ця постанова була одним з прикладів, коли голосували за і опозиція, і так звана, і більшість, не так звана, а більшість. Тобто, і що найбільш дивно, я можу собі уявити, чому, скажімо, керівництво Верховної Ради чи інші комітети припустилися чи пропустили таку фактичну помилку. Але викликає дуже багато запитань, що 16 членів комітету, для яких це і є визначення того обсягу роботи, серед яких міністр, двічі міністр закордонних справ і до цього скликання незмінний голова комітету, двічі профільний віце-прем'єр-міністр і нинішній голова комітету, навіть не дали собі ради прочитати півсторінки відання комітету. І це, звісно, викликає дуже великі питання і сумніви про подальшу якість роботи Верховної Може, Ради. Може, можна зробити знижки на те, що це було перед Новим роком? Можливо, після Нового року все-таки будуть уважніші і голови комітетів, і самі депутати? Хочеться на це вірити, бо насправді вже почалися в ефірі заявки, скажімо, я пам'ятаю, Тягнібок говорив, що свобода примусить працювати комітети. Але, на жаль, тут за цю горизвісну вже постанову голосували також представники «Свободи» чи не в повному складі. Слід віддати належне, що кілька незалежних депутатів, зокрема Порошенка, Балога, голосували проти, з невідомих мені причин. Отже, хочеться сподіватися, що це, можливо, передноворічний синдром, можливо, певна така от натхнення від перших засідань Верховної Ради. Але нагадати і народним обранцям, і тим членам апарату, точніше, працівникам апарату ВР, які на них працюють і забезпечують їхню діяльність, що законопроектна робота має бути альфою і омегою діяльності Верховної Ради. І саме по прийнятим законам та іншим законодавчим актам, зокрема постановам парламенту, і є основним критерієм оцінки якості діяльності ВР. А що може, в принципі, змусити працювати якісно, от як сказав Олег? Я думаю, що змусити працювати якісно дві речі. По-перше, ви журналісти, які от кожен такий відвертий ляп будете виносити на люди. І я думаю, що депутати, які все ж таки піклуються про свій імідж, а їм через 5 років, але переобиратися, вони будуть звертати уваги і бодай уважніше читатимуть те, що вони підписують і за що голосують. І друга – це громадянське суспільство. Звичайно, тиск тих НГО, тих негромадських організацій, які мають бути природнім контролером якості роботи ВР і має забезпечувати підвищення якості. Якщо говорити про зовнішню політику, відійдемо від Верховної Ради, от Микола Янович зазначив, що не варто
там сподіватися на міжнародний валютний фонд, що ми нібито обійдемося, але все-таки не варто відкидати думки про митний союз. Насправді, ну я не буду запитувати, що важливіше, тому що нам важливо залишатися все-таки між митним союзом і єврозоною. Але ну як можна тут розуміти, от чи завжди ми будемо в цьому процесі між усіма, чи якось все-таки визначимося я наступного думаю, що року? Світ глобалізується, і це очевидно. Тобто створюються насамперед торгівельні, але також військові, політичні блоки, і Україна не настільки великий гравець, як, приміром, Китай чи Сполучені Штати, які б могли дозволити собі якби самостійну, абсолютно самостійну гру. Тому наш рух або до, умовно кажучи, євразійських об'єднань, або до європейських, він раніше чи пізніше має вирішитись якимось, я б сказав, кардинальним вибором на користь одної чи іншої моделі. А на сьогодні нагадаю, що проблема то постає не в тому, Європа або Митний Союз. Проблема насамперед стоїть в тому, щоб збалансувати юридичний статус наших двох головних ринків – європейського і євразійського. Нагадаю, що в рамках СНД діє вже з 98-го року нещодавно переухвалена, перезапущена зона вільної торгівлі. І з ЄС, коли ми говоримо про угоду про асоціацію, йдеться насамперед про створення також ЗВТ – зони вільної торгівлі. Тобто давайте спочатку збалансуємо, щоб ми вільно торгували і на схід, куди у нас на сьогодні головний ринок, але також і на захід, де на сьогодні більше 30% українського товарообороту. А потім вже будемо думати, куди вступати якби глибше, в митний союз туди чи в митний союз сюди. Все-таки економіка з політикою пов'язані, безумовно, але наскільки вони в Україні грають ну, в одну, так би мовити, гру, в одному напрямку? Я думаю, що будь-яка здорова політика, вона має бути економічною політикою і виходити з інтересів насамперед бізнесу країни, але також бізнес, це не забуваємо, це не тільки працедавці, це також і наймані працівники, тобто абсолютна більшість з нас. А через податки це також пенсіонери і ті, хто не працює. Отже, я думаю, що здорове переплітіння чи зв'язок між бізнесом і політикою має бути обов'язковим. І дуже шкода, коли політичні питання, іноді суто накинуті гуманітарні питання, вони завдають шкоди політичному, економічному якомусь дискурсу. Хочеться вірити, що нова рада перед тим, як ухвалити будь-який закон, буде зважувати, можливо, насамперед його економічні наслідки. Ну, говорячи також ще й про наслідки і про те, що відбувається зараз і в уряді, то наскільки важливо от, співпрацювати нинішнім новим міністрам із попередніми, з колишніми? Я думаю, і що це дасть будь-яка власне? Спадковість влади, тим паче спадковість влади при залишені при тій самій, фактично тій самій більшості, вона дуже актуальна. Насправді, ми можемо по-різному оцінювати діяльність минулого уряду, але це ексклюзивний досвід. І, скажімо, ті міністри нові, які прийшли, вони не мають починати з чистого аркушу. Вони дійсно мають вчитися як на помилках, так і на досягненнях своїх попередників і враховувати їх при здійсненні в формуванні власної політики. Ну, поки вони будуть вчитися, чи не постраждають українці? Наскільки є великі ризики, тому що є нові міністри, абсолютно нові політики? Я думаю, що це вічна проблема, яку ви заторкнули. Бо насправді, з одного боку, незмінна влада за означенням корумпується і врешті-решт втрачає таку відчуття реального життя. Нові люди у владі завжди мають певний час навчатися. І я сподіваюся, що в цьому уряді, який прийшов, хоча, відверто скажу, не є його прихильником, все ж таки є баланс людей, які довго працювали в урядових кабінетах, і тих нових. Хочеться вірити, що завдяки як старожилам Кабміну, так і апарату, який лишився незмінний, входження нових осіб в уряд виявиться неболючим, і вони обійдуться без якихось критичних помилок на старті своєї кабмінівської кар'єри. Без критичних помилок, але чи буде цей результат, чи буде дійсно прорив в українському розвитку? Ну, дуже важко прогнозувати, оскільки наразі ми не маємо якоїсь стратегії, концепції, програми уряду, з якими б вона ознайомила громадськість. Ми можемо говорити тільки про досягнення тих осіб, які вже засвітилися. Ну, напевно, зараз найбільший жарт, коли Наталія Королевській, її колеги з політикума говорять, що давайте досягнемо тих стандартів, які ви обіцяли на виборах.
Але це жарти і не більше. І хочеться, щоб уряд на початку наступного року презентував свою програму дій. І тоді ми зможемо фахово говорити про те, реальна вона, нереальна і ефективна чи неефективна. Якщо дивитися навіть на той бюджет, який запропонували і ухвалили, все-таки, можливо, і програма розвитку буде, звичайно, ну такою скромнішою, ніж раніше, да, в економічному напрямку, але все-таки реальною. Наскільки це так? Ну, ми бачимо, що з бюджетом щодо його реалістичності виникають питання, і навіть прем'єр вже пообіцяв, що бюджет буде переглянутий, і буде переглянутий швидко. Очевидно, головним завданням при такому терміновому бліцкригу з ухваленням бюджету було сам факт його ухвалення, щоб жити за новим фінансовим законом. Тобто, знову ж таки, новий уряд має переформатувати перед себе фінансові потоки, тобто переформатувати бюджет. І знову ж таки, ми не бачили на сьогодні ні проєкту, ні якихось навіть концептуального бачення. Єдине, що ми чули, і що дійсно відповідає реаліям сьогодення, це фразу президента, що бюджет буде радше виживання і економії. Але, на жаль, це реалії більшості країн, оскільки ми живемо не в період активного економічного зростання. Можливо, якщо це визнають урядовці, самі політики, і про те, що ми от маємо так економити, можливо, далі буде більш відкрита політика? Є питання, оскільки подивимось, наскільки будуть відкритими засідання уряду, наскільки відкритими будуть доступ до документів, які ухвалює уряд. Але хотілося б, щоб ця політика була щирою, чесною. Колись, в 30-ті роки, коли Америка переживала дуже велику кризу, відому як Велика депресія, нагадаю, що президент Рузвельт ледве там не щодня ввечері по радіо спілкувався з нацією і пояснював, чому потрібно затягнути пасики. І дуже хочеться, щоб ті скрутні економічні реалії, які на сьогодні об'єктивно існують в Україні, не з одного боку не контрбалансували з якоюсь розкішу і недозволеною розкішу певних урядовців, які вони публічно демонструють, а з іншого боку, щоб уряд відповідально пояснював лідери країни, президент, уряд, лідери фракцій, врешті-решт, чому ми маємо жити скромніше і чому потрібно потерпіти? Щоб люди бачили не тільки тунель, а і світло в кінці тунелю. Чи не вважаєте ви, що це проблема не певного уряду, а взагалі ментальності нашої? Що, можливо, ми щось приховуємо один від одного? Можливо, не хочемо відкриватися? На жаль, так. В українській політиці, як і в українському суспільстві загалом, дійсно бракує такої щирості і відвертості. Іноді жорсткої відвертості, яка називає чорне чорним і біле білим. Але хочеться вірити, що успадкована оця радянська фальш, де ціла ідеологічна машина працювала на створення якоїсь видимої, нереальної реальності, вона все ж таки крок за кроком уходитиме в минуле. І ми будемо вчитися, всі ми, і громадяни, і політикум, бути відвертими і чесними, бо це перший крок для створення кращого життя. Зараз в парламенті будемо стежити, чи відверті парламентарі, а з огляду от на що звертати увагу? Знову ж таки, якщо вистачає фаху і є час, я б звертав увагу на ті закони, які вони приймають. Бо Рада, ще раз підкреслю, була, за Конституцією є і залишатиметься насамперед законодавчим органом. Потім ми вже можемо дивитися, наскільки вправні парламентарі в забігах на короткій дистанції, наскільки у них вони спритні в якомусь одноборстві. Грі на фортепіано, ецетера. Але знову ж таки, я б підкреслю, якщо ви це питання зачепили, що дискурс особистого голосування, він штучно нав'язаний опозицією і певними колегами журналістами. Оскільки, навіть якщо абсолютно чесно, от як в випадку з заданою постановою, 300 чимось голосів, конституційна більшість, персональне голосування, і що, якщо там написано абсолютний абсурд, може краще прикривати іноді очі на голосування. Да, тобто, а все ж таки сконцентруватися на моніторингу якості того, що виходить з Верховної Ради. Врешті-решт, саме закони закладають правила гри в цьому суспільстві. Ну, от були такі заяви щодо контролю то з боку парламентарів уряду, можливо, і навпаки. Зокрема, наскільки можна буде контролювати один одного в Верховній Раді? Це друга функція, класична функція парламенту – це парламентський контроль. По-перше, парламентарі, насамперед опозиційні, повинні мати доступ до документів, які приймає ухвалює уряд, окрім ті, які мають виправдано, гарантовано мають гриф секретно. Тобто, і друге питання, наскільки опозиція зможе не зірватися на таку, знаєте,
дискусію за типом сам дурак, тобто що це побачимо, погано. Побачимо, будемо стежити. Ми хочемо дуже сподіватися на ефективну політику і ефективну контрполітику, коли суперечка точитиметься по суті, а не по образу, хто поганий, хто добрий. Зрозуміло. Я вам дякую за політичний огляд, прогнози. Нагадаю, гостем студії був політолог Геннадій Друзенко. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.